Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки можуть переназвати. Це в планах нового ректора вишу Анатолія Цьося, який 23 січня офіційно обійняв цю посаду. Доктора наук з фізичного виховання та спорту представили під час вченої ради. Професор переконаний, що назва «Волинський національний університет імені Лесі Українки» доречніша. З одного боку, це дає можливість ідентифікувати університет відповідно до його географічного розміщення, а з іншого – здійснити промоцію регіону в процесі міжнародної співпраці закладу вищої освіти. Це питання він винесе на загальну колегію. Також у планах ректора створити університетське видавництво, медичний факультет, відкрити військову кафедру, оновити наглядову раду, розробити і реалізувати проект цифрової бібліотеки, видати повне зібрання творів Лесі Українки. Позитивні зміни торкнуться і студентства. Адміністрація вишу буде сприяти роботі органів студентського самоврядування, розширенню можливостей для їхнього лідерства і волонтерства. Буде розширено мережу спонсорів і меценатів для започаткування стипендії студентам за високі досягнення навчальні, наукові, творчі, спортивні. У головному корпусі вишу зібрався повний зал глядачів. Серед них викладачі, духовенство, очільники установ, керівники області та міста. Усі бажали новому ректору успіхів. Я бажаю, щоб Господь допоміг в сьогоднішній день і надалі розвиватися нашій українській науці. Завдання, які поставлені, є достатньо великими, достатньо амбіційними. Стільки наставлено завдань, тому зі сторони церкви ми будемо старатися співпрацювати, допомагати. Де не можемо допомагати, не будемо мішати. Народна депутатка України Ірина Констанкевич запевнила, що розпочинається новий період життя вишу. Щоразу коли ми обирали нового ректора, ми гуртувалися, ми мобілізовувалися, ми підтримували один одного, тому що ми розуміли, що найцінніше, що ми маємо, це наш навчальний заклад. Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки пройшов великий шлях від Луцького учительського інституту до теперішнього відомого за межами України вишу.